120 флаконів препарату від коронавірусу отримала Центральна міська лікарня в Кропивницькому. Їх закупили за гроші державного бюджету. Ремдесивір – препарат, який ми використовуємо відповідно до протоколу лікування коронавірусної інфекції. Це противірусний препарат. Ліки зберігають на складі медикаментів у холодильнику. Умови збереження даного препарату – це температура плюс 2, плюс 8. Цей препарат призначають для хворих на коронавірус у стаціонарах та при перших проявах захворювання. Аби пройти курс лікування, одній людині потрібно 6 флаконів. Вводять його внутрішньовенно. Це ті хворі, які не отримували лікування відповідно на амбулаторному етапі. Це ті хворі, які до нас поступили в гострому періоді. Ми призначаємо в першу добу 2 флакончики цього препарата з 12-годинною перервою. І дуже такі ефективні результати. Наразі в першій міській лікарні використали 28 флаконів препарату. Решти вистачить для 15 хворих. Ремдесивір можна придбати і в аптеках. Ціна одного флакону коштує від 1500 гривень. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.